Наскільки часто ви звертаєтеся за консультацією до юриста? Насправді, на сьогодні дуже багато є представників громадського сектору, які презентують безкоштовну допомогу в юридичних питаннях. І от про одну з таких громадських організацій, яка була заснована від початку повномасштабного вторгнення, на початку повномасштабної війни, роблять такі консультації юридичні не лише військовим, але й так само цивільним. Отже, сьогодні про це поговоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною керівниця та співзасновниця громадської організації «Юрштаб» Юлія Соловйова. Вітаю вас. Вітання. І розпочну традиційно, розпочинаю кожну розмову, коли ми говоримо про різних представників громадського сектору. З такого більш загального. Ви утворилися більше 2 років тому, це в березні 2022 року, якраз на початку повномасштабної війни. Прекрасно розуміємо, наскільки дуже багато людей і на той момент, і, можливо, там з 2014 року дуже багато військових, які потребують юридичної допомоги, там різних юридичних консультацій. Ви ж дуже у вас такий широкий спектр і максимально простий, от якщо просто от нашим слухачам та глядачам YouTube-каналу «Київ.ФМ» просто раджу зараз зайти або в Telegram, або в Viber, знайти просто «Юрштаб». Просто легко вводити «Юрштаб» одним словом, і ви знаходите бот. Якщо у вас є необхідність звернутися за юридичною консультацією, можете знайти, це максимально просто робиться, і якраз про це ми поговоримо зараз. Тож, щодо загального, як ви утворилися, знаю, що у вас дуже багато волонтерів, юристів, які на сьогодні працюють. Взагалі, оця ідея створення такого юридичного боту, ну, якщо можна так назвати, де кваліфіковані юристи, правники зможуть відповісти на безкоштовно, ще раз нагадаю, що це безкоштовно, відповісти на запитання, які там турбують українців з приводу вирішення якихось питань. Так, ну, заснувалися ми дійсно після початку повномасштабного вторгнення. Буквально 28 лютого у мене прийшла ідея, що треба таке робити. Поки був такий загальний хаос, люди не розуміли, що робити. Хтось виїздив, хтось ішов у військо. І, звісно, що це породжує велику кількість юридичних питань. І по старій пам'яті до мене, як людини з юридичної сфери, з бізнесу, почали звертатися друзі, знайомі, знайомі знайомих з питанням, там, а як виїхати з дитиною, якщо там я виїжджаю вперше, у мене там немає документів, що треба робити. Зрозуміла в якийсь момент, що цих питань настільки стало багато, що я, по-перше, самотужки не змогла з ними впоратися і не могла би, тому що це ще треба прошерстити все законодавство, яке під час воєнного стану змінилось. От. І так само я розумію, що це, якщо це актуально для моїх знайомих, значить це актуально і ще для широкого кола людей. Ну і ми вирішили, там я зібрала там колишніх колег, знайомих, хто з цієї сфери, кажу, запропонувала долучитися, просто зробити якийсь чатик, щоб тут і зараз надавати таку неочевидну насправді допомогу під час війни юридичну людям, які цього потребують. От. І відтак почалося. Це почалося з того, що був чатик в Телеграмі. Далі ми зробили бот, один спочатку, це перша ітерація. Далі вже приступили до такої власної розробки і те, що ми маємо зараз, і те, що ми продовжуємо розвивати. Тому щодо історії, так, це від запиту наших людей. Насправді, відразу, от, якщо ми ще будемо говорити про ці консультації, які через бот робляться, розкажіть взагалі, наскільки я знаю, у вас там різні напрямки. Ну, і зрозуміло, от, особливо підтверджуючи ваші слова, щодо треба подивитися в законодавстві, тому що і насправді, я думаю, це не секрет, багато людей знають, що є юристи з різних галузей, і так само ці питання, вони так само стосуються різних галузей, і один юрист, наскільки би він був, наскільки би він не був таким кваліфікованим, досвідченим, він не може впоратися, наприклад, із трудовим законодавством, із цивільним, із кримінальним, наприклад. Як у вас відбувається такий поділ на майже сотню юристів, які зараз волонтерять в вашому проєкті? Як відбувається розподіл і наскільки у вас там вистачає в кожній галузі на сьогодні юристів? Так, дуже гарно підмітили, насправді, що можна тут порівняти юристів з лікарями, що не може там лікар-офтальмолог лікувати ногу і там дивитись, проводити якусь операцію. Це абсолютно нормально. Так само і у юристів є певні свої спеціалізації. Зазвичай у нас такі історії діляться на два типи. Або люди обирають для себе напрямок, яким вони займаються в повсякденному житті, в своїй роботі. Ну, наприклад, якщо це адвокат з кримінального права, зрозуміло,
що він там сімейні питання не дуже йому цікаві, він буде займатися саме кримінальними питаннями і консультуватись щодо цього. От. І є друга історія, коли люди вивчають нову практику для себе. Тобто, наприклад, в повсякденному житті людина працює, як у нас є приклад, керівницею юридичного відділу в фінансовій компанії, тобто це все, що пов'язано з фінансами. Однак після початку повномасштабки вона долучилась до нашого проєкту в перші дні і досі волонтерить. І вона вивчила, ну, якби от вникла, скажімо, в питанні військового права саме, і зараз вже майже 2.5 роки займається також цим напрямком вже в своїй і повсякденній діяльності як адвокатка, так і в волонтерській діяльності. Тобто це історія про те, що є можливість як і пізнавати щось нові практики, так і займатися тим, чим ви займаєтесь в повсякденному житті. Розподілення у нас дійсно відбувається, у нас в боці у кожного і у кожної із волонтерів є можливість обрати для себе 1, 2, 3 напрямки, які хочуть. І це там автоматично відбувається, ми ставимо в налаштуваннях. От. І потім людина бачить в боті лише напрямки з тих питань, з якими вона працює. Тобто відбувається таке фільтрування, інших вона не бачить, щоб там не завантажувати зайву інформацію. Відтак людина обирає сама. Для себе, звісно, що ми перевіряємо компетенції. Зрозуміло, що якщо людина ніколи не працювала з військовим правом, наприклад, а вона хоче зараз консультувати військових, ну, в такому разі ми відмовимо і запропонуємо якусь іншу категорію. Тому тут важливо те, що окрім бажання, треба ще й компетенції, які варто перевіряти і підтверджувати. До речі, на жаль, на сьогодні є актуальною темою це військове законодавство. Я не знаю, наскільки можна сказати, що воно нове для України, тому що, ну, воно, скажімо так, законодавство існувало, воно не нове, але не було такої, не набувало такої актуальності, як там починаючи з 2014 року, як один окремий етап, і потім вже з 2022 року, коли ця актуальність стала на всю Україну. Наскільки сьогодні військові або члени їх родин звертаються до вас за якоюсь юридичною допомогою? Які взагалі оці звернення, які стосуються військового законодавства, і в тому числі, якщо можна, чи більшість з них справді стосується держави? От особливо цих стосунків, тому що зараз дуже багато проблем виникають у військових, саме там або соціальні виплати, або якісь от стосунки, які саме стосуються держави. Як це, от наскільки це багато і наскільки сьогодні актуально у вас це? Це прям дуже хороше питання, тому що тут важливо розуміти, що наше законодавство, воно не було готове до початку повномасштабної війни. Перш за все, нам диктує от умови, саме воєнний стан і законодавство про воєнний стан, яке там має дуже зараз держава має дуже широкі повноваження, і все, що прописано, насправді вона не застосовує. Якщо хтось задасться питанням, там у нас, до речі, в телеграм-каналі є про які обмеження можуть бути під час воєнного стану, то там в тому числі і право на освіту. Хоча ми говоримо про конституційне право людини, що можуть обмежуватися деякі права, свободи людей, право на майно, наприклад, тощо. Але ми бачимо, що так більш лояльно відносяться. Дійсно, ми не були готові до повномасштабної війни, до такої кількості військових, загалом багато прогалин в законодавстві, тому що Україна, якщо ми згадаємо там ще з початку нашої історії як незалежної держави, ми рухалися все-таки в статус такої мирної держави, яка відмовилася від ядерного озброєння тощо і хотіла якби бути другом, подругою для всіх. Однак, на жаль, так не вийшло. Ну і відповідно і законодавство писалося, скоріш за все, під те, що ми ніколи не будемо воювати, ніколи знову і так далі. Для військових дійсно зараз дуже багато викликів створено. Однак я бачу хорошу тенденцію, що їх чують, ідуть на зустріч. Нещодавно була історія з тим, що військові масово зверталися з тим, що їх там виводили поза штат. І платили там заробітну плату щось по 600 гривень. Ну, зменшено, так, через статус. З цим питанням дуже багато зверталися. Зараз пройшло там вже майже 2.5 роки повномасштабної війни, і багато людей вже там вдруге, втретє отримали поранення, поверталися на фронт. Хтось за власним бажанням, хтось тому, що ну, ВЛК так вирішило, і дійсно не було там сильне поранення. От. І ми розуміємо, що багато запитів щодо звільнення з військової служби. От, до речі, якраз от
Прям дуже коротко я запитаю, тому що я хотів якраз після відповіді уточнити, ну раз ви вже згадали про звільнення зі служби або демобілізацію, якої офіційно зараз в законодавстві не існує, наскільки от часто з цим звертаються, тому що я чую це дуже багато і від військових, і від їх родини, і від їх близьких, що є можливості. Хоча, до речі, від деяких військових я чую, що таких можливостей є дві – це смерть або поранення тяжке. Чи це так? Не погоджуюсь, тому що законних можливостей значно більше. І навіть там, ну, хлопці, ті, хто пішли в перші дні добровільно, там самі підписали контракт або просто мобілізувалися, але в них є підстави для відстрочки, там, або інвалідність близької людини, там, батька, мати, дружини, якщо він виховує дитину з інвалідністю, ну, там багато-багато підстав є, то в цілому можна звільнитися. Можливо, якісь підстави у людини є, а вона про них не здогадується. От. Щодо демобілізації, щоб до нас зверталися, напевно, ну, там, такої загальної ні, тому що ми не є там... законотворцями. Так, ми не є законотворцями, ми не є ті, хто за це відповідає. Там, умовно, та, можуть люди поскаржитися, що ну, от так відбувається, але, ну, на жаль, це та ситуація, де ми безсилі, ми не можемо там нічого зробити. Правильно, тому що юристи працюють вже з готовим законом, який вже прийнятий. Так. А якщо його ще не існує, то тут це зв'язані в усіх руки. Так. Ну, так, щодо звільнень багато звертається, але наголошую на тому, що при правильному підході все можна зробити, якщо, звісно, є законні підстави у людини. Тому не два варіанти, а більше. Ну, це от на думку, наприклад, одних військових, які от вважають, що... Ну, або вони просто мають на увазі, що це такі най... Як не сказав, популярні. Смерть і поранення – це, я не думаю, що дуже ну, легкі такі способи, умовно так. Бо ну, це такі дуже категоричні, я б сказав би, навіть причини. Насправді, про взагалі про різні звернення, різні питання, я думаю, можна говорити дуже багато. Насправді, у нас ще половина програми залишається, і не хочеться на це все віддавати свій час. Просто нагадаю, що до вас можна звернутися в Telegram, Viber, Bot або через сайт. Це три так. способи, які так. можна до вас звернутися і написати от своє звернення з юридичного питання. Можна уточню, що, зокрема, це, там, наприклад, трудові питання, бізнес в умовах воєнного стану, внутрішньо переміщені особи, компенсація за зруйноване житло, перетин кордону, українці за кордоном, сімейні питання, спадкові питання, тобто абсолютно все, з чим ви стикаєтеся в побуті, з чим ви ну, от, щодня маєте справу, і з усім до нас можна звертатися, і ми залюбки надамо безкоштовну консультацію. Так, і продовжимо трохи далі, тому що насправді безкоштовна юридична консультація українцям – це ваша основна, але не єдина, не єдиний напрямок роботи. Щодо просвіти. Дуже багато, я думаю, особливо от різні громадські організації, взагалі представники громадського сектору намагаються якось більше доносити інформацію, яка є важливою, яка може допомогти, і справді багато людей, просто от побачивши, що такі можливості є, навіть повертаючись до нашого минулого питання, що не всі військові знають про можливості, як можна звільнитися з армії, а можливо, якраз ця людина має таку можливість, але не знає про це. Це просвіта. Ви так само займаєтеся нею, і дуже багато питань ви виносите і в соціальних мережах, на сайті, тобто намагаєтеся максимально подати юридичну інформацію простішою мовою, якщо я правильно кажу. Розкажіть, як це все взагалі відбувається, і як ви їх створюєте за якимось запитом? Тобто, чи ви відстежуєте якісь запити на популярні запитання, на які ви от намагаєтеся максимально зробити простою мовою? Та тут насправді декілька категорій. Знову ж таки, це можуть бути якісь новини, щось трапилося і десь прийняли якийсь закон. Ми пишемо, роз'яснюємо простою людською мовою такі складні речі, там що зміниться, що буде, як там зробити, як отримати послугу тощо. Ну, наприклад, це одна історія. Друга – це популярні запити. У мене є можливість відслідковувати постійно, продивлятися всі чати, бачити тенденцію по якихось питаннях. Я там бачу, наприклад, що от дуже популярно це питання зараз у нас там умовно щодо пенсій. І я розумію собі, що я виписую там перелік питань,
з яких треба підготувати там додаткову інформацію. Тому що якщо люди часто звертаються, значить це болить. І якщо це болить, про це можна розказати більш широко. От якісь там просто корисну інформацію, не тільки юридичну, там, наприклад, як де отримати якусь фінансову допомогу, якщо ми дізнаємось про такі можливості там від різних організацій, ми можемо там це написати, але звісно перевірено. Важливо є те, що ми доносимо саме от просто зрозуміло і без клікбейту, без реклами і без якогось хайпу зайвого. От ми не гонимося за якимись голосними заголовками і кількістю підписників, ми більше про якість. Ну і відтак майже 9 тисяч підписників з нами і залишається наразі. Ми там це щодо Телеграму, наприклад, ми не працюємо абсолютно на те, щоб рекламувати там Телеграм-канал, однак люди з нами, і це не може не тішити насправді. От тому по цьому напрямку так, щодня ми на своїх соціальних мережах викладаємо щось цікавеньке. От, до речі, якраз про кількість і якість хотів уточнити, знову-таки повертаючись, можливо, до попереднього запитання з приводу бота, наскільки швидко взагалі відбувається така от відповідь, а якщо ми говоримо про якісь дуже популярні питання, які можна навіть знайти у вас на сторінках вже готові, а люди все одно звертаються, і таких запитань дуже багато, або, наприклад, до якогось унікального запитання з дуже таке запитання, яке вперше взагалі прозвучало у вас в боті. Скільки часу на це все, от скільки людина може чекати на відповідь, або там вимагається додаткові запитання, щоб визначити взагалі складність цієї ситуації, цієї справи, скільки по часу це от може займати, скільки людина може чекати на відповідь? Загалом, в середньому ми намагаємося не змушувати людину очікувати більше доби. Це при ідеальних умовах, без відключень світла, без там різних неприємних ситуацій. От, тобто ми декларуємо, що десь протягом доби ми не даємо відповідь. Якщо це, як ви кажете, там легенькі, простенькі там питання, поширені умовно, то значно швидше. Я, наприклад, особисто щодня там по декілька разів заходжу в бот, і якщо я бачу, що таке питання, я про це писала, я відповідаю людині, пишу. Закриваю цей запит більш швидко. Якщо якісь ситуації потребують там додаткового діалогу, то юрист заходить і, наприклад, юрист зайшов в чат з певною людиною, може поставити їй там уточнюючі питання, і вони можуть листуватися хоч 3 дні, хоч тиждень до того часу, поки цей запит не буде вирішено. Тобто, тому тут буде залежати дійсно від складності питання, ну і, на жаль, та від часу, в якій ми живемо, тому що з відключеннями особливо бачимо, що є деякі запити, які трошечки потребують нашої уваги, однак ми закриваємо всі питання, з якими до нас звертаються обов'язково. От, до речі, щодо відключень, якраз це так, ми переходимо вже ще до одного напрямку вашої роботи, це адвокація прав волонтерів. І я знаю, що ви надаєте юридичні консультації, навіть якщо немає інтернету, якщо немає світла, там, ну, є якісь проблеми от з сучасними умовами. Це особливо дуже актуально для людей, які на тимчасово окупованій території або які втратили телефон, але знову змогли відновити свій номер і повернутися до того ж питання в ваш бот. Як це все відбувається? От у вас є партнери, які вам допомагають в цьому, тому що це максимально волонтерська взагалі робота, тому що хороші юристи, які мають основну роботу, але так само намагаються допомогти безкоштовно, знову ж таки, людям з якимись ситуаціями. Розкажіть взагалі про цей процес. Тут багато питань в одному питанні, так, та однак зараз структурую і по черзі на все відповім. Та, дійсно, ми намагаємося шукати можливості саме з поганим навіть зв'язком, там в умовах відключення світла надавати консультації. Зазвичай просто ну, це справа кожного, умовно. Кожен юрист там дбає про сам про свій там дім, звідки він працює, звідки надає консультації, і власне там підключає роутер до пауербанка тощо. Тобто немає такого, щоб ми там персонально там цим займалися. Це більше справа кожного. От саме те, що це відбувається через месенджери, допомагає, ну там, зокрема, через месенджери можна звернутися і через сайт, допомагає нам економіти трафік. І в Телеграм простіше написати, наприклад, повідомлення, і воно пройде, навіть якщо там інтернет прям дуже поганий. Якщо ми говоримо там завантажити додаток якийсь, завантажити сайт, то на це треба більше енергії. І, власне, от альтернатива така є, що можете зайти в Телеграм, написати, і вам в будь-якому разі нададуть відповідь.
Щодо того, якщо людина видалить бот, якщо змінить номер, телефон тощо, то дійсно, і вона зверталася там до нас в бот уже, можна натиснути ще раз старт, почати і побачити свою історію листувань. Тобто, якщо ви перезапустите. Це дуже актуально для людей, які виїздять от, власне, з тимчасової окупації. Наступний момент, так як це відбувається в тексті, в месенджерах, це дуже зручно, власне, для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, що не треба там телефонувати і ще щось. В будь-який момент можна це все видалити і власне, забути. Щодо волонтерів, взагалі адвокації, то там ми надаємо і консультації для представників громадських організацій, фондів і волонтерів, і також займаємося освітньою діяльністю і долучаємося до власне заходів наших партнерів, які працюють безпосередньо з законодавством. Тобто пропонують, пишуть законопроекти, беруть участь в розробці стратегій тощо. От Якось так. Тобто ми особисто не ходимо, не лобіюємо питання, однак ми долучаємося там, де ми маємо експертність, туди, куди нас запрошують. От, до речі, про лобіювання питань і взагалі фізичного представлення, таке для початку уточнення питання, от я впевнений, що до вас зверталися, представте мої інтереси в суді. Чи були такі звернення, щоб от фізично це не просто консультація, а більше, ніж консультація, це така юридична вже допомога повноцінна. Чи були такі звернення до вас? Так, такі звернення були. І не те, щоб просто там представити мої інтереси в суді, там на розробку документів і ще на якісь історії. Ну так. Скажу одразу, що у нас немає можливості, на жаль, на безоплатних засадах надавати такі послуги, тому що це більше часу треба для юриста. Ну, коли ми говоримо взагалі про судову справу, то вона може, ну, може роками тривати, і 5 років, і 6, і більше, то це ми розуміємо, що ми в що ми вписуємося. Ну, і дивіться, ще яка справа, бо ця людина, юрист, може взагалі весь свій час віддати так, на цю справу. 100%. От, тому, на жаль, у нас ми фокусуємося саме на консультаціях. У нас були випадки, коли волонтери казали, що от я тут хочу допомогти, зробити там цей документ і ще щось. Я кажу, окей, звісно, якщо хочеш, можеш. Однак я про систему, про якісь такі речі. Якщо ми там кажемо, що ми не маємо такої можливості, ми кажемо всім або не кажемо нікому. Ну, тобто, тому що сьогодні людина звернулася, наприклад, їй зробили, розробили якийсь договір, а завтра звертається її знайомий, а їй сказали, знаєте, ми, на жаль, не зможемо піти в суд і посадитися, і у людини виникає негатив. Тобто, це було би супер класно для нас мати таку змогу. Однак можна там звертатися, і ми практикуємо таке, що якщо людина там наполягає, я хочу там заплатити, ми кажемо окей, ми вас з'єднаємо з юристом, з адвокатом. Можете собі, будь ласка, вже на якихось приватних історіях співпрацювати. Ми знаємо, що це перевірені люди, і нам, наприклад, довіряють. От, або ж ми можемо направити туди, де люди зможуть вторинну саме цю допомогу отримати без коштовно. Якщо ми говоримо там про військових, то це там, наприклад, до тої ж самої юридичної сотні. Ми можемо до безоплатної вторинної правової допомоги від держави направити, ну, до різних інстанцій, і якщо це там вузька якась спеціалізація, ми знаємо, що там от та організація займається там захистом ВПО. Ми скажемо: "От, будь ласка, контакти, звертайтеся, і вам там допоможуть. Звісно, тільки перевірених". Це і власне. Ну, тобто така власне, ще координація так. У вас виникає, додаткова така функція, направити якраз до юристів, які вже більше займаються цією справою, тому що насправді одна справа – це консультація, так. Інша справа – це займатися саме цим питанням. Насправді це таке було уточнююче запитання, якраз переходячи до вашого, у нас залишається дуже мало часу, але так коротко просто скажу ще про один напрямок вашої роботи – це відбудова українських міст, де ви якраз от місто-герої Ірпінь, ви ведете документацію з юридичної точки зору, юридично ви ведете якраз документацію щодо відбудови. Це програма називається Ірпінь Reconstruction Summit, де ви якраз от займаєтеся, це вже не просто консультація. Тут якби питати не буду, насправді через те, що у нас вже обмаль часу, запитаю вже просто наостанок. Волонтерство. Це насправді, незважаючи на те, що ми бачимо, наскільки в Україні взагалі волонтерство стало досягнення, мабуть, для кожного українця, але питання фінансування, тому що деякі це зараз не про зарплату, це зараз не про якісь там фінансові вклади, а це банально навіть вести на вашому, ну, в вашому випадку, наприклад, вести боти
які не лише створення, але їх підтримки треба. Це знову ж таки IT вже втручання, або якісь певні програми, які так само мають ну, фінансові певні затрати. Як у вас от, з фінансовою стороною, як у вас відбувається? Чи у вас є можливі якісь гранти, чи є можливість взагалі якоїсь допомоги, хто вам може там допомогти, як це все відбувається? У нас насправді є можливість підтримати нас і задонатити нам. Не скажу, що це дуже популярна кнопка на сайті, і що там багато донатів, однак вона є. Можна та перейти на наш сайт або там на канал і залишити донейт. Це перше. Друге, ми подавалися там, ну, щоб отримувати прям гранти, то це був один такий, скажімо, більш такий серйозний від фонду Східної Європи ми отримували, але це на розробку саме веб-версії оновленого сайту і можливості, щоб люди отримували консультації саме через сайт. От, це щодо того. Щодо програми, класно підмітили, але тут, можливо, навіть представники громадського сектору, хто не в курсі, можу поділитися секретом, що багато великих компаній, такі як Google і так далі, вони багато своїх продуктів для неприбуткових організацій надають безкоштовно. Так, так. І ми цим скористалися. У нас, наприклад, там сервери, є певна сума на сервери, у нас це оплачено. Там пошта, умовно, Google Suite, воно все оплачено. І перекрито цими... Ну, по факту, це теж можна сказати як грант. Десь там на рекламу теж Google виділив кошти. От тому тут для нас класно, що є можливість як неприбутківцям отримувати там деякі послуги безкоштовно. Стало у нас якогось фінансування немає. Ми такі дуже альтруїсти, якась така команда таких людей, які дуже люблять свою справу насправді, які горять тим, чим вони займаються, і вони можуть долучатися, коли їм зручно. Ну, наприклад, людина може там долучитися як і щодня долучатися, так і там раз на місяць, раз на два тижні і ще щось. І от цікава історія у нас була. Що коли, наприклад, масштабні повітряні тривоги, я одразу заходжу в бот, я бачу там кількість юристів, там, наприклад, там 15-20 сидять. Ну, тобто люди під час тривоги та надають консультації, і таким чином вони, коли ти не можеш вплинути на ситуацію прямо, ти намагаєшся якось інакше впливати, бути корисним, і вони сидять з укриття, наприклад, і надають консультації. От у нас є в планах там, звісно, подаватися ще на гранти. Є історії з самофінансуванням. Там можемо проводити навчання там за суперсимволічну плату. Але там ми більше рухаємося до того, щоб бути незалежними і самофінансуватися, аніж залежати і не хочу там назвати некрасивим словом, але так, хочемо більше займатися самофінансуванням. Ну, це добра справа. Насправді, на цьому ми, на жаль, маємо вже завершувати нашу розмову. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, що в описі на YouTube-каналі «Київ FM» під нашою розмовою ви знайдете всі посилання і на сайти, на всі соціальні сторінки соціальних мереж Юрштабу, також і на боти в месенджерах. І нагадаю також, що говорив сьогодні з керівницею та співзасновницею громадської організації «Юрштаб» Юлією Соловйовою. Дякую вам ще раз. І це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Це залишайтеся на Київ FM, радіо найкращого міста у світі.